Вітаю вас у цьому випуску про щоденну роботу правоохоронних органів нашої країни. Гучні затримання, результати реалізації та резонансні справи. Тепер про все це більш детально. Дивіться сьогодні у поліцейські хвилі. Чому поліція розпочала масштабну перевірку поведінки своїх співробітників? Що один із затриманих поліцейських системно порушував суспільні норми поведінки. Хто і як розслідуватиме справи за участю поліцейських? Ми наполягаємо на тому, щоб ця справа дійшла до суду в найкоротший термін. Не буду підходити. Чому поліцейські щодня ризикують власним життям заради порятунку інших? Пусти мене! Пусти! Як патрульні офіцери знаходять потрібні слова в стресовій ситуації? Не вихід в тому, щоб кидатися з будинку. Бойові втрати полку Азов на Світлодарській дузі. Ким були загиблі воїни-герої? Двоє бійців Нацгвардії загинули під час обстрілу в ніч на 7 червня в зоні проведення операції об'єднаних сил під Новолуганським. Околиці селища обстріляв ворог, міна калібру 120 мм влучила в бліндаж. Під час обстрілу загинуло двоє наших військовослужбовців – Дмитро Пругло і Максим Олексюк. Ще 8 бійців отримали поранення різного ступеня тяжкості. Дмитро Пругло пройшов до полку Азов ще 2014 року. Брав участь у всіх ключових боях підрозділу. Йому було 28 років. Це одне з останніх його інтерв'ю, в якому боєць давав оцінку ворожим обстрілам. Їм, в принципі, нічого не забороняється. Вони абсолютно в будь-який час доби, як вночі, так і в день. Під час перемир'я було нанесено такого серйозного удару по нашим позиціям. І ми через це втратили двох достойних воїнів великих синів України. Інший загиблий – 23-річний Максим Олексюк, позивний «Максон». Він приєднався до полку Азов у 2017 році. На Київщині поліцейські на гарячому затримали міжрегіональну злочинну групу автовикрадачів. Двоє столичних жителів тривалий час промишляли викраденням елітних автомобілів. У поліції з'ясували, що чоловіки вже притягали до відповідальності за скоєння аналогічних злочинів. У зловмисників виявили у гаражах 7 викрадених автівок, вилучили набої, холодну зброю, засоби зв'язку, номерні знаки, пристрої для глушіння GPS-сигналу. За даним фактом, поліцією розпочато кримінальне провадження. Поліція провела спецоперацію на Запоріжжі проти наркозбувачів. У підозрюваних здійснили обшуки. Виявлено нарколабораторію, де за допомогою приладдя і обладнання з використанням прекурсорів виготовлювався наркотичний засіб метадон з подальшою реалізацією на території регіону і інших областей держави. Загальна вартість вилученого метадону за цінами чорного ринку становить 12,5 мільйонів гривень. Поліція затримала двох підозрюваних громадян, які тримали метадонову нарколабораторію. В результаті проведення обшуків вилучено наркотичний засіб метадон вагою 7 кг, різноманітні прекурсори для виготовлення наркотичного засобу, загальним об'ємом понад 100 літрів та вагою близько 2 кг, різноманітне обладнання та приладдя для виготовлення наркотичного засобу метадон. У підозрюваних вилучено засоби зв'язку, чорну бухгалтерію, сім-картки, електронні ваги, зіп-пакети для фасування наркотиків та гроші, отримані від незаконного продажу психотропних речовин. Поліцію розпочато кримінальне провадження, зловмисникам загрожує 12 років позбавлення волі. Дванадцять ножових поранень завдали двоє підозрюваних молодиків своєму товаришу. З місця скоєння злочину квартири в Солом'янському районі столиці вони втекли. Жертву злочину виявив відчим. Чоловік одразу викликав поліцію. Оперативники зі слідчими проводили оперативно-розшукові дії по встановленню та затриманню злочинців. Згодом оперативники вийшли на слід підозрюваних молодиків. У них у помешканні провели обшук, під час якого виявили речові докази. Один з підозрюваних зізнався у скоєнні злочину, але він пояснив, що він нанес тільки один удар ножем. У 22-річного потерпілого було виявлено 12 ножових поранень. Слідчі поліції вже повідомили затриманим про підозру в скоєнні тяжкого злочину, а суд обрав зловмисникам запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Одеські правоохоронці затримали групу крадіїв, які за допомогою сканерів відкривали чужі автівки. Звідти витягали цінні речі, документи та гроші. Було проведено ряд санкціонованих обшуків, під час яких викрито двох місцевих мешканців міста Одеси. Ними виявились особи, раніше судимі за аналогічні злочини. Затриманим громадянам уже повідомлено про підозру. Поліція перевіряє чоловіків на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території області. Автомат Калашникова, два магазини, пістолети Стєчкіна Макарова з глушниками, набої різного калібру та гранату РГД-5 з запалом. Все це виявили на Черкащині місцеві оперативники у підозрюваного громадянина. Чоловік зберігав зброю на території будинку, закопаною в схороні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження відповідно до частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Зловмисника затримали, поліцейські встановлюють шляхи надходження зброї до Черкащини та з якою метою чоловік її зберігав. Двох розбійників затримали у Дніпрі. Поліцейські з'ясували, що чоловіки на так званому дикому пляжі грабували відпочивальників. Потерпілі повідомили про те, що відпочиваючи біля річки Дніпро в різний термін часу, а саме з розбіжністю в один день, близько 18-ї години двоє невідомих до них підійшли та, погрожуючи зброєю, заволоділи особистим майном. Жертви злочину повідомили поліції прикмети нападників. Чоловіків невдовзі затримали. З'ясувалося, що один з них раніше судимий за шахрайство та грабіж. Зловмисникам вже оголошено про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 7 до 10 років з конфіскацією майна. Нині правоохоронці перевіряють затриманих на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території міста. Українські правоохоронці екстрадували до Польщі 39-річного іноземця, який скоїв жорстокий злочин. Подія сталася в жовтні 2018 року в Польщі. На території міста Лоць у Польщі зґвалтував та вчинив вбивство місцевої жительки. Після скоєння злочину в Лодзі чоловік втік до України, але його впродовж доби затримали поліцейські. Працівниками карного розшуку було вжито ряд заходів, у результаті яких останній був затриманий 1 листопада 2018 року. Згодом, за поданням Генпрокуратури, Голосіївський райсуд Києва прийняв рішення про екстрадицію цього громадянина. З резолютивної частини прийнятого рішення і, керуючись відповідно до ГПК України, постановила про видачу екстрадицію громадянина Грузії Хецаріані Мамуки. Поліцейські разом з нацгвардійцями доправили затриманого чоловіка до літака, що прямував до Польщі. Масштабні антитерористичні навчання провела поліція на Житомирщині. За легендою, правоохоронці разом з військовими вистежували умовних диверсантів. Три чоловіка перемістились і скриваються на території міста. Поліцейські відпрацювали пошуки та знешкодження вибухівки, провели затримання умовних небезпечних озброєних терористів. Враховуючи військові дії, які в нас ідуть на сході країни, то ми розуміємо, що постійно поліція, незалежно від того регіону, в якому вона знаходиться, повинна знаходитись в постійній бойовій готовності для знешкодження диверсійної та терористичної групи. У навчаннях взяли участь нацгвардійці, співробітники СБУ, рятувальники, представники органів влади, медичні служби, військовослужбовці та поліція. Я вважаю за доцільне проведення таких навчань. Протягом останніх трьох днів ми зробили і відпрацювали великий обсяг роботи. Це як і пошук диверсійних груп, які готувалися підірвати якісь об'єкти критичної інфраструктури. Фінал тренувань силовики відпрацювали алгоритм затримання всіх умовних озброєних терористів, які пересувалися транспортним засобом, і надання до медичної допомоги пораненим. Такі навчання зроблять регулярними. Столична поліція на гарячому затримала шахраїв, які ошукали жінку, син якої нібито скоїв ДТП. Зловмисники примудрилися видурити у довірливої громадянки 113 тисяч гривень та 1300 доларів. Ці гроші начебто потрібні були для лікування однієї з жертв. З якою метою приїхали в Київ? За роботи день. Прийти забрати. В кого забирати гроші? На людей.
У затриманих під час огляду виявили пачки грошей, золоті прикраси. В поліції з'ясували особи підозрюваних громадян. Вони з Запорізької області приїздять до Києва на гастролі, знімають квартиру і на кілька днів, і таким чином ця схема працює. Телефонні дзвінки вже встановлено, що надходять до потерпілих з виправних установ Запорізької області. Останній факт, на якому їх затримали, жінки зателефонували, сказали, що її син потрапив у біду. Слідчі вже оголосили затриманим про підозру в скоєнні шахрайства. Чоловікам загрожує 3 роки позбавлення волі. Поліція перевірить всі факти негідної поведінки своїх співробітників поза службою. Кримінальні проступки правоохоронців мають негайно оприлюднюватися. А реакція керівників підрозділів на такі випадки має бути миттєвою та жорсткою. За негідну поведінку, правопорушення у побуті, співробітник понесе сувору відповідальність. Тож, хто і як розслідує злочини правоохоронців – далі у нашому сюжеті. Держава має право на застосування сили для зупинення або затримання правопорушника. Втім, саме сили, а не насилля. Як показує статистика, поліцейська жорстокість як явище присутнє у всіх країнах світу. Так, в 2018 році правоохоронці Сполучених Штатів Америки лише 23 дні не застосовували зброю під час затримання підозрюваних. А з початку 2019 року заокеанські копи застрелили 378 осіб. В Україні такі випадки трапляються. Втім, вони більш поодинокі. Поліцейська жорстокість – це ганебне явище, яке, на жаль, має місце в українській правоохоронній системі. Юрій Білоусов, директор експертного центру справ людини, говорить, що нині кількість незаконних затримань збільшується. Іноді доступ адвоката до затриманого громадянина фактично унеможливлюється. І ось чому. Ми спиралися на факти. Тобто ми брали дані з медичних закладів, де були зафіксовані тілесні ушкодження, де люди казали, що їх побили. Ми брали з усієї України. А тоді було це 2017 рік, це було 2,5 тисячі людей, але це тільки ті, хто заявили, що їх була поліція. То можна казати про тисячі людей, які щороку стають жертвами саме незаконних дій з боку працівників поліції. У той же час його думку не поділяє Олександр Банчук. Він експерт Центру політико-правових реформ. Олександр Банчук пояснює, що в 2012 році в нашій країні прийняли новий кримінально-процесуальний кодекс. І зараз українці мають право на безоплатну правову допомогу. Банчук наголошує, що особисте зізнання, отримане силою, нині не має жодного доказового значення в суді. Запровадження там системи раннього доступу адвокатів до затриманих і, скажімо, сама політика в поліції і створення Державного бюро розслідувань, якраз ці окремі різні елементи, вони можуть свідчити, що ми на правильному шляху вирішення цієї проблеми. Тому що ця проблема не унікальна, не тільки українська. Експерт наводить приклад і розповідає про кримінальну справу правоохоронця, над якою працював ще в Данії. У цій скандинавській країні випадків поліцейського насилля фіксують всього кілька на рік. Під час затримання неправильно поліцейський взяв за шию там одного із буйних там фанатів, чи яка ситуація була, і перевищив силу, і наслідком стала смерть затриманого. Да? Навіть в цій країні відповідний орган, аналог нашого держави, розслідування, яке є в Данії, не пам'ятаю його назву, він розслідує це. Експерти пояснюють наявність випадків правоохоронної жорстокості в Україні тривалою війною на Сході. Бойові дії – це достатньо негативний фактор. Він сприяє збільшенню кількості насилля в будь-якому регіоні нашої держави. Подібна тенденція спостерігається в усіх країнах, де ведуться регулярні бойові дії. Насильство, катування в поліції – це світова проблема. Світова проблема, тому навіть по лінії ООН, де, наприклад, є там посадова особа найвища, спеціальний доповідач ООН з питань протидії катувань на рівні ООН. Бо є така проблема, він по всьому світу їздить і намагається, власне, вже допомагати країнам цим боротись. Україна не є тут винятком. Кримінальними провадженнями, в яких фігурують поліцейські, займається в Україні Державне бюро розслідувань. Слідчі цього органу лише за поточні півроку відкрили понад 2 тисячі справ за фактами протиправних дій працівників поліції. З них 44 вже скеровані до судів, і в 4 з них є вироки Феміди. Користуючи своє посвідчення під час, наприклад, перебування на службі і під час здійснення своєї роботи, так чи інакше, наприклад, або завдає шкоду потерпілим,
посилимо, або порушує передбачений кримінальним процесуальним кодексом встановлений порядок проведення слідчих дій в межах своїх повноважень, тобто він їх перевищує. Він застосовує не передбачені кримінальним процесуальним кодексом, наприклад, слідчі дії. Ну, іноді є і провадження там, де працівники поліції застосовують і насильство, їх не є багато. На переконання експертів, подібна кількість вироків досить мізерна. Випадків, коли правоохоронці понесли реальну відповідальність з позбавленням волі за знущання над підозрюваними, мінімальна. В переважній більшості випадків реального покарання, тобто позбавлення волі, працівники, які таки застосовують, вони уникають. Десь, можна казати, відсотків 75-80 реально не позбавляються волі за такі дії. А ті, хто позбавляється волі з правоохоронців за такі жорсткі катування, це в середньому термін 3-4 роки, з яких вони реально відбувають половину і потім звільняються. Це мультимедійний тир Академії патрульної поліції України. Саме тут проходять шестимісячну підготовку з різних дисциплін майбутні патрульні поліцейські. За оптимальний проміжок часу майбутніх копів навчають приймати рішення в стресовій ситуації, знати на зубок нормативно-правову базу. Слухач вже заходить в мультимедійний тир на відпрацювання здобутих навичок патрульного поліцейського, знаючи абсолютно всю нормативно-правову базу, в тому числі і застосування заходів поліцейського примусу примусового характеру, мається на увазі вогнепальної зброї. Для навчання в мультимедійному тирі викладачі використовують пістолети «Форт-17», які обладнані лазером. Одночасно на вогневому рубежі можуть працювати 4 слухача. Майбутні патрульні повністю відпрацьовують первинні навички. Їх вчать тримати зброю, вилучати її, оперативно діставати із кобури та приводити у бойову готовність. Наприклад, статистичні дані з одного мультимедійного тиру, дана вправа запускалася 750 разів. При умові, що у нас працює одночасно 4 слухача, якщо ми помножимо на кількість використаних в пріорі набоїв, то це економія складає близько 300 тисяч гривень. Всі експерти, з якими ми спілкувались, зазначили, що зменшити поліцейську жорстокість як ганебне явище можна лише кількома поступовими кроками. Один із них – це кардинально новий підхід до підготовки майбутніх правоохоронців, а також підвищення загального рівня їхньої соціальної відповідальності та культури. Оперативник Хотинського відділення поліції Чернівецької області врятував дівчину, яка хотіла стрибнути з мосту і покінчити життя самогубством. Мужній чоловік не розгубився і першим простягнув руку допомоги. Поліцейські щодня ризикують своїм життям, рятуючи інших. Проте, як це відбувається, далі в нашому наступному сюжеті. Хлопче, ти мене чуєш? Ти чого туди поліз? Це відео шокувало громадськість. У Луцьку посеред білого дня чоловік намагався накласти на себе руки. Як усе відбувалося, згадує поліцейська Аліна Лукашчик. Того дня вона із напарником патрулювали вулиці міста, аж раптом побачили, як невідомий перелазить через огорожу мосту. Коли підбігли до чоловіка, почули, що він посварився з дружиною і більше не хоче жити. Помітили це погляд, дуже сумний погляд. Він сказав, що він хоче покінчити життя самогубством, тому що його спонукали сімейні обставини. Він посварився з дружиною. Дружина пішла від нього. Здавалося, що мить і молодик стрибне на колії, та поліцейська не розгубилася і почала ставити запитання і таким чином відволікати чоловіка від нав'язливої думки – вкоротити собі віку. Все можна вирішити. Давай ми тобі поможемо. Домовились? Ти подивись на мене. Чуєш, Юра? Він сказав, що в нього є дочка. Ми почали тиснути на те, що в нього є дочка, навіщо ти це робиш, давай піднімайся до нас, ми тобі допоможемо, твоя дочка, як вона без тебе буде жити, вона має підростати, ти маєш допомагати. І я думаю, все ж таки слова про те, що в нього є діти, йому потрібно буде за ними доглядати, можливо, вони підняли його назад. Завдяки доречним словам, що знайшла патрульна, трагедії вдалося запобігти. 26-річний лучанин відмовився від своїх намірів. Чоловік погодився поїхати до лікарні. Юра. Почекай, в екіпажі було троє осіб, і одна із них виявилася дівчина, яка знайшла ту, можна сказати, те слово, одне слово, яке було вже на межа між життям і смертю. Тому я рахую, що моя підлегла зробила на все 100%, а саме головне, це вона врятувала життя.
Янгол-охоронець у погонах Аліна Лукашчик на службі у поліції лише 2 місяці. Їй 21, за освітою вона – соціолог. Свій вчинок патрульна чимось героїчним не вважає. Нас вчили в Академії патрульної поліції, ми навчалися. У нас були предмети толерантність, стресостійкість. Нас готували до таких ситуацій, що можуть бути спонтанні, коли прийдеться діяти в ту ж секунду, коли не буде часу приймати і якось планувати щось. В Академії патрульної поліції, окрім тактичної підготовки, фізичного навантаження, курсантам обов'язково прищеплюють вміння бути стійкими до потрясінь. Протягом 6 місяців навчання майбутніх копів буквально занурюють у різні непередбачувані умови. Стресові ситуації ми відтворюємо як і на заняттях, також під час спілкування з ними, манерою спілкування, щоб вони могли перебороти свої внутрішні страхи, свої внутрішні проблеми, щоб вони стали сильною особистістю. Тому що якщо вона буде слабкою, вона не зможе допомогти людям, які потребують цієї допомоги. Ситуативні задачі відіграють на практиці і розбирають до автоматизму. Але по закінченні навчання свої знання вони акумулюють, діють самостійно та несуть відповідальність за свої рішення. Вони не готові, вони не завчаються до однієї ситуації, що все, ось у нас ситуація, ми виїхали, наш алгоритм дій має бути такий. Ні, ми доводимо до того, щоб вони розуміли і вони самі включалися, вони самі приймали рішення. Тому що рішення має бути швидке, виважене і законне. Не було часу на роздуми і у поліцейського Івана Дудчака, коли з цього мосту на його очах у Дністер стрибнула зовсім юна молодиця. Не роздумуючи, взяв жилет, поліз з рятувальником у воду, він взяв рятувальний круг. Почали плисти, допливаючи, що я собі подумав, як добре, що колись батько мене навчив плавати. Тоді йшов рясний дощ і було дуже холодно. Жінку стрімко несло за течією. Конфлікти в мене були. Ну, з чоловіком, зразу кажу. Я просто вже психічно не витримала його конфлікти. Я поїхала на міст. Я стояла довго на мості і думала, да-да, ні-ні. Ну, коли я опинилася у воді, мені дуже страшно стало. Я йшла, ну, як сказати, я йшла по течению, я просто топилася. Поліцейський Дудчак без роздумів кинувся на порятунок. Допливши до середини Дністра, схопив жінку і разом із рятувальниками витяг її на берег. Переохолоджену, але живу 24-річну Діану доправили до лікарні. Я щиро вдячна поліцейському, що витяг мене з води. Не дай Боже, якщо трапиться подібна ситуація, я, напевно, вчиню так само. Тому що я давав присягу допомагати людям. Майже щодня поліцейським доводиться ризикувати власним життям заради порятунку інших. У Києві ще ранньою весною патрульні отримали виклик, що в озері в холодній воді перебуває жінка. Коли патрульні прибули на виклик, тут, на озері Тельбін, жінка вже втрачала сили і благала про допомогу, а згодом і зовсім перестала подавати ознаки життя. Патрульний, не задумуючись, кинувся у воду, витяг її та надав першу домедичну допомогу. Після того жінка відкашляла воду та стала дихати. Її життя було врятовано. А на цьому відео під час пожежі у Миколаєві із задимленої квартири копи виносять жінку. На скору визивали? Визивайте скору. Скору. Як ви себе чуєте? Нормально? Ну, лучше дышите. Открыть, может, чтобы складничок был? А це вже львівські патрульні визволяють із ліфту однорічну дитину. Мама зі старшим сином вийшла, двері раптово зачинилися і немовля у колисці залишилось всередині. Там же у Львові двоє патрульних на краю даху висотки відмовляють молодика від фатального рішення стрибнути донизу. А тобі мама не шкода? Шкода. Ну. Прикинь, 20 років вона тебе годувала, з тобою, за тобою дивилася, а тепер отакий подарок їй, нафіга? З людиною спілкувалися, він розказував про свої проблеми, старалися заспокоїти, пояснювали, що проблеми вирішуються іншим шляхом. В результаті 2,5 години розмов, пояснень і частково розгляд всіх його проблем привели до того, що все ж таки зрозумів, що не вихід в тому, щоб кидатися з будинку. Стьопа. Не вартує, не вартує. Не роби дурних рухів, зірветься рука, і що? Я не добіжу туди, щоб тебе зловити. Зрештою, чоловік заспокоївся і зліз. За врятоване життя патрульна, що була в екіпажі, отримала від міністра внутрішніх справ Арсена Авакова нагороду. В процесі переговорів наведено тісний психологічний зв'язок з особою, після чого особа вирішила спуститись на землю. Щасливо поїхали, відправили додому.
Правильно прийняті рішення в екстремальних ситуаціях – це збережені життя. Для когось це просто суха статистика. Утім, лише минулого року поліцейські врятували сотні людських життів. Поліцейські щогодини ризикують життям, аби захистити наш спокій. Тож про нелегку роботу правоохоронних органів ми розкажемо вам вже наступного тижня. Дивіться нас щопонеділка о 22-й годині на каналі «Еспресо». Бережіть себе!